9 березня російські війська трьома крилатими ракетами атакували місто Шостка. Одна з ракет впала поруч з житловими будинками на південній околиці населеного пункту. Мешканець міста Віктор розповідає, що один з ударів прийшовся на приватний сектор. Неподалік мешкає мама чоловіка. Перший раз десь в полшостого чи во скільки воно вляпнуло, да? Перший, другий раз, а потім третій раз і дим пішов. Позвонив друзям сюди, мамі, кажуть, нічого не знаю, ну ляпнуло хорошо. Друзів, знайомих побила, там теж друзів, знайомих дома порозбивала. Ракета вибухнула за кілька метрів від будинку Володимира. Помешкання чоловіка буквально посічене осколками. Що як бахнуло, то ми лежали тут, лежали ми в кімнаті. То коло жінки пролетіла, треба вікна робити і кришу всю. Дочку визвали, дочка приїхала, то це і сват прийшов, це допомагають. Голова місцевої організації товариства «Червоного Христа» Наталія Коновалова розповідає, що в результаті вибуху ніхто з людей не загинув. Підійшли до тих, хто постраждали, з приводу надання першої психологічної допомоги. Дуже ситуація складна, з будинком він майже непридатний. Якщо тут ще можливість є відновлення вікон, то цей будинок дуже постраждали. Шосхинчанин Володимир каже, поруч з місцем падіння ракети розташована автобусна зупинка. Летіла прямо над домами. Над домами. Низко очень. Низко, низко, низко. Ниже, ниже. И вот здесь оно, как говорится, приземлилось. Я был в доме, ну, попадали. Цветы даже с окна попадали. Не то, что там. Женщина была одна утром. Мы когда прибежали сюда, она вся трусилась, вся белая, бледная была. Потому что она очевидцем была этого всего. Жителька Шостки Галина розповідає, що окрім її вулиці, ракети влучили у об'єкти на іншому кінці міста. Тож жінка не відразу зрозуміла, що відбувається. Хата задрожала, а що такого? Я підбігла. Ну, я побачила, тільки вискочила на коридор, побачила, що там ото клуб огню. А тут я навіть і не знала, що воно горить. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ще дві ракети влучили в одне з підприємств Шостки. А міський голова Микола Нага повідомив про руйнування значної кількості житлових будинків та школи. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Суспільне новини. Сумщина.